Це відео ми знімали у Копичинцях на початку жовтня. На ньому будівля старої котельні на вулиці Мазепи, 3. Тут вибиті вікна й двері, зруйновані стіни, обвалені бетонні конструкції. Заступник міського голови Копичинців Богдан Гусак розповів, будівля перебуває на балансі обласної ради і знаходиться в аварійному стані, бо майже 17 років приміщення ніхто не обслуговує та не ремонтує. Через це без газопостачання можуть залишитися дитсадок та школа, які знаходяться поблизу. Керівник апарату Копичинецької міської ради Тарас Елеєв розповів, щоб вирішити проблему, неодноразово зверталися з листами до обласної ради, але відповідей не отримали. Аби дізнатися, що планують робити далі з будівлею котельні, тоді ми звернулися за коментарем до обласної ради. Перший заступник голови обласної ради Володимир Боліщук повідомив. Тернопільська обласна рада обов'язково передасть цю котельню у власність громади. Це питання найближчої сесії обласної ради. 30 листопада відбулася чергова сесія обласної ради. Однак питання щодо передачі приміщення котельні на вулиці Мазепи, 3 у власність громади не розглядали. Про це розповів заступник міського голови Копичинців Віталій Барабаш. Там в порядку денному було близько 130 питань, однак наше питання не було включено в порядок денний, з яких підстав нам не повідомляли. Нас запросили на засідання комісії з місцевого самоврядування та ЖКГ обласної ради 22 листопада, де члени комісії підтримали наше питання, але представник виконавчого апарату, депутат обласної ради Олег Мирославович Сиротюк, сказав, що 2 місяці тому був на даному об'єкті і йому нічого на голову не впало, тобто, що воно не перебуває там в критичному стані. Що немає підстави передачі на баланс, тобто того, що це буде свого роду прецедент, що громади можуть звернутися до обласної ради, щоб їм передали майно, яке вже фактично руйнується, але перебуває у власності обласної ради. Олег Сиротюк ситуацію прокоментував так. Коли територіальні громади ініціюють питання передачі з комунальної обласної власності у власність територіальних громад певного майна, вони повинні описати, яким чином ці громади будуть використовувати це майно, що там повинно розміститися, який соціальний заклад, можливо, це під якийсь релокований бізнес, можливо, ще якісь інші ініціативи. Обласна рада з територіальною громадою підписує відповідний меморандум, де ми зобов'язуємося передати це майно, а територіальна громада зобов'язується реалізувати відповідний проект. В даному випадку від Копичинецької міської ради є листи з приводу прохання про передачу об'єкта спільної власності, приміщення колишньої котельні у власність Копичинецької міської ради, але в жодному з листів не описано, яка мета передачі цього приміщення, що вони будуть з цим майном робити. На запитання, що робитимуть з приміщенням котельні, якщо її передадуть у власність громади, Віталій Барабаш відповів. Перше, що ми хочемо, це усунути аварійність, тому що воно знаходиться поруч школи і дитячого садочку і несе загрозу для оточуючих. Тобто обласна рада, я так розумію, переживає, щоб ми його не продали, ну так нехай вони його продадуть, і щоб там щось відбувалася якась активність, робилася, усувалася аварійність, а не просто воно стояло, руйнувалося і перебувало у їхній власності. Ми звертались так само і до заступника голови обласної ради, але ну, на даний момент це питання ще так не зрушилось. Володимир Боліщук не на камеру розповів, питання передачі котельні на вулиці Мазепи, 3 Копичинецькій громаді розглянули на засіданнях 2 профільних депутатських комісій, і його обов'язково передадуть у власність громади. Щоправда, коли це відбудеться, не сказав. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.